Вона заговорила. Одна із жертв відомого фотографа Олександра Титурчука відверто розповіла про зґвалтування. Мені стояли з відкритими забралами, тобто позірували, шутили, що ну, насчет того, що я їх там знімаю. Потім какой-то поступив приказ, вони опустили забрала і пішли. 7 років тому силовий розгін мирного протесту студентів на Майдані змінив хід новітньої української історії. Революція гідності перейшла в активну фазу. До України вдруге їде Вселенський патріарх Варфоломій. Деталі візиту розкажемо у випуску. Ну, дуже жалісливо, але зовсім не переконливо. Хвостаті, пухнасті, великі та не дуже. День домашніх тварин. Як доглядають за своїми улюбленцями працівники телеканалу «Київ» – муркотони та гавкуни наших колег. Вітаю, я Наталка Літуринська, це «Київ Ньюзрум». Ми говоримо лише про важливі та цікаві події. Саме зараз підіб'ємо підсумки понеділка, 30 листопада. Я нагадаю, це останній день осені. І геть трохи залишається до нового року. Яким буде початок грудня, розкаже Олександра Хала у прогнозі погоди, а Євгенія Золотоверха додасть трошки спортивного присмаку нашим новинам. Ну і починаємо випуск, як завжди, із головної теми. Сьогодні говоримо про те, що 7 років тому «Беркут» розігнав студентів на Майдані Незалежності. У ніч з 29 на 30 листопада спецпризначенці жорстоко побили студентів, які протестували проти рішення уряду зупинити підготовку до угоди про асоціацію із Євросоюзом. На Майдані Незалежності тієї ночі перебувало до 400 протестувальників. Тоді постраждали щонайменше 79 людей. Серед них і представники ЗМІ. Наш телеоператор Андрій Гегеля тієї страшної ночі теж був на Майдані. І ось як він згадує ці події. До останнього я не вірив, що вони будуть нападати іменно на журналістів, тому що я стояв, виходить, між ними. Це була така шеренга, вистроєна недалеко від переходу пішохідного. А за моєю спиною були якраз студенти. Тобто я був якби між бойцами і між студентами. Вони стояли з відкритими забралами, тобто там позірували, шутили ще насчет того, що я їх там знімаю. Потім какой-то поступив приказ, вони опустили забрала і пішли. Просто вони замкнули ряди, получается, пішли плечом к плечу, тобто просочитися сквозь них нельзя було. Тобто, і коли він вже замахнувся, він дубиною замахнувся, тобто я до останнього как бы, не вірив, що буде бити. Бив по об'єктиву, тобто мені вдалося завалити камеру. І удар прийшовся якраз ну, по плечу. Ну і потім вони ринулись на студентів, потім я вже якби вони скрізь мене пройшли вже. Жорстоке побуття студентів на Київському Майдані приголомшило не тільки українців, а й світову спільноту. Події 30 листопада стали переломними в українських протестних акціях 2013 року. Наступного дня, 1 грудня, у Києві відбувся один із найвелелюдніших мітингів, що дав поштовх подальшому протистоянню між громадянами і владою. Ну, про ці події поговоримо із екс-начальником управління спецрозслідувань Генпрокуратури, а нині він є головою фундації «Право і справедливість». Це Сергій Горбатюк, він на прямому зв'язку зі студією. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от під час слідства, чи зрозуміло було, як саме ухвалювали рішення про силовий розгін студентів на Майдані? Звичайно, за результатами розслідування було встановлено осіб, які приймали це рішення. Хоча складнощі дійсно вони були, щоб максимально детально це зробити, тому що основні фігуранти, як ми знаємо, втекли. Але встановлено було, що це починалося від колишнього президента країни. І ця дійсно операція, вона не була спонтанною, вона готувалася. Про це свідчили, зокрема, і те, що президентом був підписаний указ, який до цього жодного президенту, він самим не підписувався, про встановлення новорічної ялинки на Майдані. Це якраз було зроблено, тому що такий був план, що встановлення ялинки, встановленню ялинки будуть заважати особи,
які перебувають на Майдані. І комунальники у зв'язку з цим запросять правоохоронців, які і розгонять мітинг саме під приводом того, що необхідно встановити ялинку. І повторюсь, що указ про встановлення ялинки був підписаний президентом Януковичем. І дійсно, події розвивалися таким чином, що було завезення складових там ялинки. Хоча як таких там прохань про те, що допоможіть там розігнати, що заважає встановлювати, не було, але пане формально Сергію, такий план був збережений. Так. А от скажіть, будь ласка, ось цей план, він готувався, ну, ми як журналісти, тому що відчували насправді, що дійсно це рішення, воно готувалося. Тобто воно готувалося там завчасно, за тиждень, за кілька днів, за кілька годин. Ну, це декілька днів. Звичайно, що ну не більше тижня, тому що самі акції почалися 21 листопада, тому звичайно раніше до цього ніхто не готував. Але вже в наступні дні після 21 листопада такі дії були, тому що була задіяна велика кількість осіб, і в тому числі і правоохоронців, і колишній голова КНДА, і народні депутати, які перебували в приміщенні КНДА, потім приміщенні в кабінеті начальника Київської міліції, де декілька осіб саме в живому, скажімо, ефірі спостерігали за розгоном. Тобто вони кожен виконував свою роль, яка їм була визначена. І, відповідно, це додаткові докази саме планування цього розгону. Ну, от ми якраз сьогодні намагались поговорити про ті події з Олександром Поповим, який на той час очолював КМДА. На жаль, він відмовився від цієї розмови. Скажіть, а от якою була його роль тоді? Він міг відмовитись від того, що пропонував, наприклад, той самий Янукович? Ну, звичайно, кожного є можливість відмовитись від якихось дій. Тобто, ну, ситуація якраз вона й була пов'язана з тим, що завезення ялинки. Тобто це комунальні служби міста Києва займали. І для того, щоб вони в 4 там, години ранку поїхали, для того, щоб там і керівники комунальних служб вживали ці дії, які передбачені цим планом, то звичайно, що для цього потрібно саме керівництво міста Києва віддати наказ. Хоча, ну, не можу я зараз на сьогоднішній день стверджувати, тому що це підозри, це обвинувачення, які висунуті, тому що, на жаль, не дивлячись на те, що справа за обвинувачення колишнього голови КНДА була направлена ще в 2015 році до суду, до теперішнього часу немає рішення. Тому ми застосовуємо терміни «підозрюється», «обвинувачується». Якраз обвинувачується в тому, що спільно з правоохоронцями, тобто були створені підстави, такі надумані підстави для застосування, незаконні, для застосування насильства. Тому інкримінується як перша перешкоджання проведенню мітингів і зборів, і друга стаття – пособництво правоохоронцям у перевищенні своїх службових повноважень, тобто у нанесенні тілесних ушкоджень і інших протиправних дій. Пане Сергію, ну 7 років минуло відтоді. А з вашої точки зору, що все ж таки заважає поставити крапку у розслідуванні? Раніше в одному з ефірів ви говорили, що за ґратами опинилося тільки 10 засуджених у майданівських справах. Так, на сьогоднішній день набагато більше. Це якщо брати за всіма епізодами, тому що за цим епізодом, за ґратами немає. Є, якщо не помиляюся, один чи два вироки стосовно правоохоронців. Так, це один із найбільш розслідуваних епізодів, тому що до суду направлено, якщо не помиляюсь, десь більше 30, десь біля 30 осіб, і загалом ще і в розшуку, і колишній президент, і інші керівники, і голова і Ради національної безпеки, його заступник, і міністр, і так далі. Але дійсно результату немає, і це не причини об'єктивні, це виключно суб'єктивні. Це не моє переконання, тому що йде величезний спротив і в першу чергу, на мою думку, судової системи, тому що такі справи вони в штучний спосіб затягуються. Тобто, ну, неможливо, це треба дуже старатися, щоб 6 років. 5, якщо ми говоримо в лютому, 15-го року направлена справа до суду була, і немає завершення цієї справи, і в такій
ситуації повторюються не тільки у розгоні, першому розгоні Майдану, а практично у 80, напевно, якщо не 90% направлених до суду справ. На жаль, судова система гальмує в більшості розгляд цих справ. Дякую вам. Пане Сергію, дякую, мусимо завершувати, але дякую вам за те, що доєдналися і за ваші роз'яснення. Це був Сергій Горбатюк, екс-начальник управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури. Ну і далі до інших тем. Вона заговорила. Жертва відомого фотографа Олександра Ктитурчука відверто розповіла у соцмережі про зґвалтування. Світлані Коваль тоді було 17. Із Ктитурчуком вона познайомилась під час конкурсу моделей «Шанс Модел UA». Дівчина згадує, як він заманив її у свою квартиру-студію на фотосесію і почав вмовляти зняти кофту та спідню білизну. Мовляв, колись вона буде вдячною за згадку про своє тіло в молодості. А потім Ктитурчук почав домагатися. У дописі Світлана пише, цитую, «Він, немов оскаженілий, соломіць тягне мене по сходах на другий поверх у ліжко, але сили були нерівні, тож скоро ми опинились у його ліжку». Кінець цитати. Нагадаю, цієї суботи 56-річного відомого фотографа Ктитурчука, якого підозрюють у зґвалтуванні неповнолітніх дівчат, взяли на 2 місяці під варту без права на заставу. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Далі до теми коронавірусу. Вже понад 70 тисяч інфікованих цією хворобою маємо у столиці за час пандемії. За добу додалося ще 1460 хворих. Від ускладнень померли 13 людей, 88 одужали. Серед тих, хто підхопив вірус, понад 160 дітей і 60 медиків. Найбільше інфікованих минулої доби виявили у Дніпровському, Подільському і Деснянському районах. Нині понад 2200 хворих на коронавірус лікуються у стаціонарах. Ліжка у комунальних лікарнях заповнені майже на 57%. Через те, що відомчі медзаклади столиці не приймають хворих на коронавірус містян, мер Києва Віталій Кличко звернувся до прем'єра. Місто самотужки вже підготувало понад 4,5 тисячі ліжок в комунальних закладах для надання допомоги хворим на коронавірус. Та продовжує надавати невідкладну допомогу іншим пацієнтам. З резервного фонду бюджету столиці ми виділили понад 385 мільйонів гривень на боротьбу з поширенням вірусу. Оскільки МОЗ проігнорував всі наші звернення, тепер ми офіційно звернулись до прем'єр-міністра. Ситуація складна. Через коронавірус на карантин у столиці зачинені 6 шкіл та 8 дитячих садочків. На дистанційне навчання перевели понад 1100 класів. Загалом на ковід нині хворіють 1400 школярів і понад 1000 педагогів. Щодо дитячих садочків, то через виявлені випадки захворювання на ковід закрили 219 груп у дошкільних навчальних закладах. Наповненість у дитсадках понад 49%. І майже 10 тисяч нових випадків COVID-19 за тиждень у столиці. Щодня «Київ-Ньюзрум» складає графік, де відображає тенденцію перебігу інфікувань за останні 7 днів. За цей період від ускладнень ковіду померли 150 людей, найбільше у вівторок і четвер – по 31 людині. За тиждень недугу подолали більше 2 тисяч пацієнтів. 691 нове інфікування на Київщині. Про це повідомили в облдержадміністрації. Серед недужих – 37 дітей. За останній тиждень в області виявили майже 6,5 тисяч нових випадків ковіду. Натомість одужалих – майже 1500. Летальних випадків, на жаль, 52. Маємо за добу майже 10 тисяч інфікувань. Загалом по Україні 114 пацієнтів померли від ускладнень. Натомість понад 5700 одужали. За добу найбільше нових заражень виявили у Києві, Дніпропетровській, Одеській, Запорізькій та Київській областях. За час пандемії на коронавірус в Україні захворіли вже понад 730 тисяч людей. За минулий тиждень було виявлено 96 936 нових випадків захворюваності на коронавірусну хворобу. Це майже на 7 тисяч більше, ніж на позаминулому тижні, де було виявлено рівно 90 тисяч.
Було госпіталізовано 11 606 людей, і це також на 1000 більше госпіталізацій, ніж було на позаминулому тижні, де в свою чергу, відповідно, було госпіталізовано 10 597 пацієнтів. Карантин вихідного дня не продовжуватимуть. Про таку вірогідність розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов в інтерв'ю одному із телеканалів. Він наголосив, що його відомство таку пропозицію не подаватиме. Ну а про попередні результати карантину вихідного дня стане відомо вже цього тижня. Водночас прес-секретарка президента Юлія Мендель у соцмережі написала, що в Україні зберігається висока ймовірність повного локдауну. Але станом на сьогодні конкретної дати немає. Ну і, власне, про ситуацію з коронавірусом ми поговоримо з Андрієм Волянським. Це клінічний імунолог, доктор медичних наук. Він на прямому зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, чуєте нас? Пане Андрію, ви чуєте нас зараз? Я пробачаюся, але я не чую вас. Зараз спробуємо встановити зв'язок і поговоримо якраз про ситуацію із коронавірусом. Ну а далі ми переходимо до інших тем. Якраз хотіли поговорити про ситуацію із Аркадою, вкладниками банку Аркада, тому що вони сьогодні ходили до президента додому, а потім поїхали до нього ж на роботу. Вкладники банку Аркада знову сьогодні мітингували. Вранці вони влаштували автомітинг біля резиденції Володимира Зеленського у Конча-Заспі. Згодом близько півтори сотні активістів прийшли на Банкову і вже там просили вплинути на ситуацію із недобудовами. Далі перейшли під КМДА, люди діяли радикально, навіть перекрили Хрещатик. Основна вимога сьогодні – назвати нову компанію, яка візьметься добудувати майже 40 будинків у трьох житлових кварталах. Це Еврика, Патріотика і Патріотика на Озерах. І, звісно, будівництво мають завершити без додаткових доплат. До конца ноября должны были огласить результаты аудита вот, всех строек, недостроек Аркады, и предложить варианты, как это можно все достроить. То есть у нас, конечно, есть свое видение, то есть есть ресурсы, которые позволяют достроить, чтобы это не легло на бюджет Киева. Да? Это застройка Осокорков центральных, это огромный участок, с которого может быть прибыль, которая пойдет на достройку. Возможно, такой-то микрокредит. То есть, в общем-то, это все можно решить без какого-то вот особого влияния на бюджет. Призначення нового забудовника, хто буде добудовувати 39 будинків, вимагають гарантії добудови будинків без доплат з боку інвесторів, тому що інвестори вже оплатили 100% вартості квартир. Це наші вимоги на сьогодні. На ситуацію відреагував мер Києва Віталій Кличко. Він розповів, на якій стадії зараз перебуває процес вирішення цієї ситуації. Зараз результати аудиту на розгляді в МВС, СБУ та Нацбанку. Протягом 2 тижнів буде запропонований алгоритм добудови житла для обшуканих інвесторів. Ми не залишимо людей сам на сам ситуацію, в яку вони, на жаль, потрапили. Нагадаю, вкладники Аркади оголосили безстрокову акцію у травні цього року. Загалом покинутих інвесторів-забудовника – близько 12 тисяч. У серпні банк визнали неплатоспроможним, а у вересні Нацбанк відкликав його ліцензію. І вже по обіді з інвесторами банку Аркада переговорили представники КМДА. Вони домовились, що 8 грудня презентують план дій щодо вирішення ситуації. За попередньою інформацією, об'єкти Аркади візьме «Київміськбуд». Роботи на будмайданчиках мають поновитись найближчим часом, а інвестори, які оплатили омріяні квадратні метри на 100%, не будуть доплачувати. Сьогодні досягнуто дуже багато. Я вважаю, що програма «Максимум» в принципі виконана. Ми також почули ключову фразу про те, що жодні активи банку Аркади, які залишились після її ліквідації, а найголовніший актив – це земельна ділянка на Осокорках під забудову, не будуть використані марно. Саме ці активи мають бути використані на те, щоб добудова наших об'єктів, 39 будинків, була здійснена без доплат з боку інвесторів.
Тисячі ошуканих інвесторів, змучені одвічними обіцянками про допомогу, вдаються до радикальних дій. Вони перекривають дороги, пікетують держустанови і навіть мінують мости. А все через байдужість держави до їхніх проблем. Гроші заплатили, а залишились без даху над головою. Про найгучніші будівельні афери дивіться далі. Першою і найгучнішою афорою з будівництва стала історія з еліта-центром у 2006 році. Тоді постраждало понад 1500 інвесторів. Забудовник пропонував пайову участь у зведенні багатоповерхівок, однак до будівництва так і не дійшло. Шахраї укладали договори подвійного, а іноді й потрійного продажу тих самих квартир в неіснуючих будинках. Правоохоронні органи стверджують, що загальна сума, що отримали шахраї, сягнула 400 мільйонів гривень. Ще однією резонансною аферою стали довгобуди Войцеховського. На відміну від еліта-центру, будинки почали зводити. Однак через цільове призначення землі їх вводили в експлуатацію через суд. Хоча це була компетенція Держархбудінспекції. У більшості комплексів звели кілька секцій, деякі навіть заселили. Однак так і не під'єднали до комунікації. Люди сплачують за комірне за шаленими тарифами майже в 10 разів дорожче. А частина житла залишилась на етапі будівництва. Ошуканими лишились вкладники 42 комплексів. 14 під арештом. Анатолія Войцеховського затримали 15 липня 2016-го. У серпні того ж року вийшов під 14-мільйонну заставу, пізніше виїхав за кордон, його оголосили в розшук. Через проблеми в банку «Аркада» на вулиці залишились майже 13 тисяч родин, які вклали свої гроші в житло. Понад 40 споруд так і не звели, а це три житлових комплекси – «Патріотика», «Патріотика на Озерах» та «Еврика». Конфлікт з владою триває вже більше 2 років, і це ще не всі будівельні афери, таких по всій Україні сотні. Оля Киселиш, телеканал «Київ». Ну і зараз ми відновили зв'язок із клінічним імунологом, доктором медичних наук Андрієм Волянським. Ми можемо поговорити про карантин вихідного дня, про можливий локдаун. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, ви нас чуєте? Тепер ми вас, мабуть, не чуємо. Ну зараз ще раз спробуємо. Пане Андрію. Спробуємо ще раз, але тим не менше, обов'язково, я сподіваюся, протягом цього випуску ми поговоримо, тому що хотілося б дізнатися, що таке інтелектуальний карантин та й інші історії. Ну і ми продовжуємо все ж таки випуск, говоримо про інші теми. Столиця розширила, давайте зараз ми послухаємо прогноз погоди. Олександра Хала його підготувала, а потім я вам розкажу про програму з енергоефективності. Слово нашій синоптикині професійній. Вітаю вас! На календарі вже 30 листопада, і сьогоднішня сонячна погода у столиці була таким собі завершальним акордом осені. А попереду доволі таки прохолодний тиждень. Цього тижня погода буде значно прохолоднішою, ніж, до прикладу, минулого, і температурний фон вже буде нижчим. Адже ми наближаємося вже до зимового періоду. Але не буду забігати наперед, розпочну з поточних погодних умов. Отже, наразі на термометрах столиці близько нуля, прохолодний вечір насправді, і хоча вітер з помірною швидкістю, але все одно погода є доволі таки прохолодною. У найближчі години і цієї ночі ми опадів не передбачаємо. І також завтра протягом дня ще буде без опадів, але у вечірні години вже зростають шанси на невеликий сніг. Бачимо, що завтра також в день всього 0 градусів, тобто буде прохолодний день. І, як я вже сказала, всередині дня ще буде без опадів, буде переважати хмарна погода. Але ближче до вечора до столичного регіону наблизиться атмосферний фронт. Саме тому можливі невеликі опади. Тобто це може бути невеликий мокрий сніг. Так як температури вже є низькими, то відповідно і зростають шанси на те, що ми вже побачимо саме сніг, а не дощ, до прикладу. Ну і сьогодні у найближчі години у нас хмарна погода, 7-9 балів, вітер з північного заходу все ще з помірною швидкістю, це від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск у нас сьогодні є трішки підвищеним, але загалом без якихось значних атмосферних коливань. Ну і відносна вологість повітря також починає зростати ближче до вечора. Проте видимість на столичних автошляхах є хорошою, і туману та погіршення видимості ми цієї ночі не очікуємо. Наразі це всі синоптичні новини. Більш детально про погоду до кінця цього тижня дізнаєтесь традиційно трішки пізніше. А зараз передаю слово.
Дякую, Олександрі Халі, за такий прогноз короткий. Ще довше трохи буде наприкінці випуску. Ну, а зараз ми знову спробуємо поговорити із імунологом Андрієм Волянським. Я сподіваюся, що зв'язок вже відновили, і ми таки поговоримо про карантин вихідного дня. Пане Андрію, я ще раз вас вітаю. Я вітаю вас. Як мене чути зараз? Чути прекрасно, нарешті. Спроба номер три нам вдається. Пане Андрію, давайте одразу до справи. Карантин вихідного дня. От у Міністерстві охорони здоров'я сьогодні сказали, що не планують його продовжувати. З вашої точки зору, він був все ж таки ефективним чи ні? На жаль, я вас чую дуже погано. Лише бачу. Локдаун чи не локдаун? Що ж нам робити? Говоріть про локдаун. Пане Андрію, можете говорити хоча б коротко? Що ви думаєте про локдаун? Наскільки вірогідне таке запровадження? Не виходить у нас, ну, але тим не менше. Друзі, повірте, завтра я більш ніж певна, що в наших випусках в «Київ-Ньюзрумі» ми поговоримо і про локдауни, про карантин вихідного дня, про всі ці теми, тому що вони гарячі і вони цікаві. Ну, а зараз все ж таки розкажу вам про те, про програму з енергоефективності, бо столиця розширила цю програму, і йдеться про будинки, програма з енергоефективності будинків 70 на 30, ось ці параметри такі. Крім ОСББ, вона доступна і кооперативним будинкам тепер, нині через протиепідемічне обмеження. Проєкти для участі у конкурсі приймають за попереднім записом. До 30 грудня записатися можна за адресою, увага, вулиця Велика Житомирська, 15А, кабінет номер 9. Умови конкурсу і перелік необхідних документів можна знайти на сайті школи обізнаного киянина. Міською програмою 70 на 30 вже скористалися мешканці 600 столичних будинків. Ще з 2014 року Київ запровадив програму підвищення енергоефективності будинків ОСББ та ЖПК. І учасником може стати будь-який будинок столиці. Тільки ті, де створено ОСББ чи ЖПК. І який подасть свій проєкт з модернізації для участі в конкурсі. Мешканці столичних будинків зменшують обсяги використання енергоресурсів в 2-3 рази, що поліпшує і технічний стан, і комфорт своїх будинків. Безпечно утилізувати зламаний принтер, монітор чи іншу техніку. Із 5 грудня у столиці почнуть працювати пункти прийому несправних електроприладів. Прийматимуть телефони, ноутбуки, кавоварки, мікрохвильовки та багато іншого непотребу. З 9 до 11 пункти працюватимуть на Лук'янівці і ВДНГ. З 12 до 14 біля станції метро Тараса Шевченка і Позняки. З 15 до 17 поблизу станції метро Дарниця і Героїв Дніпра. Завдяки переробці 80% компонентів зламаної техніки повернуть у виробничий цикл. Детальну інформацію про програму можна дізнатись на сайті Центру управління відходами. Google зароблятиме ще більше, адже у січні почне стягувати комісію у розмірі 1,5% у разі переказу грошей із Google Pay на будь-яку дебетову карту. Після оновлення додатку користувачі більше не зможуть відправляти і отримувати платежі, а також знімати свої гроші. Та є й гарні новини для юзерів. У застосунку з'явиться можливість автоматичного сканування поштової скриньки, а також облікового запису Google фото на наявність там будь-яких квитанцій на оплату. І якщо такі будуть знайдені, то додаток запропонує вам одразу їх оплатити. Також у ньому можна буде об'єднувати картки різних банків. Ще застосунок автоматично скануватиме промокоди і купони під час онлайн-шопінгу, а користувачі зможуть стежити за своїми витратами. І зараз до мене приєднується Євгенія Золотоверха. З нею ми будемо говорити не про Google Pay, а про
спорт. Женю, вітаю тебе і дякую, що залишилася разом зі мною. Я прийшла, ну як я тебе кину тут саму на призволяще. Ми, дівчата, маємо одна одну підтримувати. Однозначно. Жень, а от якщо про дівчат говорити, от завжди, коли з хлопцями веду ефір, вони говорять про футбол і тільки про чоловічі теми от в тому футболі. А чому така дискримінація? Може, є там щось, якесь... Все просто. Родзинка жіноча. Є не те, що родзинка, як чоловіки грають, а жінки ними керують. От зараз запам'ятай прізвище Стефані Фрапар. Це француженка, яка буде вперше в історії судити матч Ліги Чемпіонів, у якому, до речі, будуть заграні якраз команда з України. Динамо Київ зустрічатиметься з Ювентусом. Ось так що історична така подія. Ну а тим часом Динамо вже вирушило на зустріч до цієї історії. Вилетіло сьогодні до Турина. У польоті кияни провели близько 2 годин. Тренерський штаб взяв на гру всього 24 виконавці. Не зможе, на жаль, допомогти команді Віталій Бояльський, який перед матчем з Ворсклою в УПЛ травмував ребра. Зате в строю і дуже налаштовані грати проти Роналду дискваліфіковані у матчах УПЛ капітан Сергій Сидорчук та оборонець Ілля Забарний. Завтра на киян чекає день адаптації та передматчевих заходів, а ось поєдинок Ювентус-Динамо відбудеться у середу 2 грудня о 22 за Києвом. А Донецький Шахтар вже завтра на НСК Олімпійський проведе надважливий матч у Лізі Чемпіонів проти мадридського Реала. Від його результату залежить, чи продовжать гірники боротьбу за місце у плей-офф Ліги Чемпіонів, або ж в останньому турі змагатимуться із Інтером за місце у Лізі Європи. Передматчеве тренування підопічні Луїша Каштру провели в понеділок вранці на базі Святошин. Змін у складі немає, травмовані, як і раніше, Крицов, Хочолава, Корнієнко, Ісмаїлі, Коноплянка і Малишев. Решта в строю. До Реалу ставляться з повагою, але без остраху. Розуміють, яким важливим цей матч є для обох команд. А мадридці, зокрема, намагатимуться ще й реваншуватися за жовтневу домашню поразку 2-3. Я б не наводив ніяких паралелей з нашими попередніми матчами. Ні вдалими, ні проваленими. Це буде окрема, дуже важлива для всіх гра. У першому турі в Мадриді ми здивували всіх, але тепер нам знову потрібні 3 очки. Ми маємо бути надійними в обороні, нівелювати сильні сторони суперника, діяти так само, як і в першій грі з Реалом. І тоді досягнемо успіху. Ми добре себе проявили в першому матчі з Реалом. Ми розуміємо, що мадридці – сильний суперник. Але ми також гарна команда. І будемо намагатися грати так само надійно і впевнено, як і тоді. З такою ж самовіддачею. З думками лише про перемогу. Реал сьогодні вже провів тренування на НСК Олімпійський. До Києва головний тренер вершкових Зінедін Зідан взяв 21 гравця. Серед них немає таких зірок, як Серхіо Рамос, Дані Карвахаль, Еден Азар, Федеріко Вальверде та Лука Йович. Проте приїхав у складі Реала українець Андрій Лунін. У чемпіонаті Іспанії зараз у мадридського клубу не найкраща ситуація. Галактикос не можуть виграти протягом 4 матчів поспіль і опустилися на 4-те місце турнірної таблиці. Однак Зідан стверджує, у його підопічних є найважливіше – бажання. Я бачу бажання у наших гравців. Сезон важкий, багато травмованих футболістів, але з бажанням проблем немає. Гравці знають, у якому клубі вони грають. Бути його футболістом – велика честь. І після повернення з Турину київському «Динамо» не доведеться далеко їхати. Так, наступний матч української прем'єр-ліги кияни проведуть вдома. За календарем матч з Маріуполем мав відбутися на виїзді. Проте команди домовилися, що гра першого кола пройде у Києві, а у другому вже Маріуполь прийматиме гостей зі столиці. Тож, гра відбудеться 5 грудня о 19:30 на стадіоні імені Валерія Лобановського. А ось за втрачені нервові клітини українських болівальників сьогодні відповідала збірна з баскетболу. Українці зуміли вийти на Євробаскет 2022. Однак примусили добряче понервувати. Зустрічалися у вирішальному протистоянні із Австрією. Протягом матчу припустилися величезної кількості втрат. Зрештою, за 11 секунд до кінця гри українці були попереду, маючи перевагу тільки у 3 очки. Фактично, це
Один вдалий кидок з-за дуги. Однак, на щастя для нас, австрійцям не вдалося поцілити. Тож 70-67 збірна Україна на Євробаскеті. Наївно було чекати прогулки. Вообще не идет речи. Да все умеют играть в баскетбол. Эта игра доказала. И мы просто, во-первых, для себя должны сделать выводы. Ну почему мы на ровном месте, без давления, мы бежим с мячом, мы отдаем неправильные передачи. И это просто необъяснимо. Одновременно самое главное есть победа. Результат останется, игра забудется. Мы сделали огромную работу. І знов від баскетболу повертаємося до футболу. Так, весь світ переживає наразі втрату Дієго Марадони. Правоохоронці шукають винного. Особистого лікаря Дієго Леопольдо Луці звинувачують у ненавмисному вбивстві легендарного футболіста. Його взяли під слідство. Лікар звинувачення заперечує, стверджує, що робив усе можливе, щоб продовжити зірці життя. І також розповів, що Марадона був некерованим. Нібито він мав вирушити до реабілітаційного центру, проте не захотів. А його тільки могила виправить. Це я про Майка Тайсона. Причому він сам так і стверджує. 54-річний боксер зізнався, що перед боєм з Роєм Джонсоном курив марихуану. «Це про те, що я роблю, який я є і яким помру», – сказав Тайсон. Тепер, здається, зрозуміло, чому протистояння легенд світового боксу проходило у Каліфорнії. Бо ж там не перевіряють аналізи на вміст саме марихуани, шукають інші заборонені речовини. Цими вихідними Тайсон та Рой Джонс зійшлися в ринзі. На двох боксерам 105 років, однак вони показали видовищний восьмираундовий бій, який зрештою завершився нічиєю. Ну що ж, а нам на двох з Наталею Лятуринською 18+18, давай рахувати. А ти читаєш мої думки, я щойно хотіла це сказати. 36. Але ми нікому не сказали, та нам на двох 18. От я так і думаю, ні, це тоді посидити може. Євгенія Золотоверха була разом зі мною, трохи додала настрою в цей вечір. Ну а далі до інших тем. «Укрзалізниця» змінить колір пасажирських вагонів зі світло-сірих на темно-синій, бо темні кольори більш практичні. Про це повідомив голова правління компанії Володимир Жмак у своєму телеграм-каналі. Він розповів, що зараз ремонтують парк пасажирських вагонів, встановлюючи в них USB-розетки, відеокамери, полички для телефонів. А після того, як порадилися із провідниками, вирішили ще й перефарбувати світлі вагони у синій колір. Мовляв, це не лише гарно, а й практично. Схоже, здається, що таким чином «Укрзалізниця» вирішила заощадити на регулярному митті рухомого складу. Бо яка ще може бути практичність від темного кольору? А от про це зараз ми і поговоримо, бо складається враження, що всі проблеми залізничних перевезень вирішені, залишилось лише перефарбувати вагони. Наш колишній колега, журналіст і ведучий Андрій Богданович зараз перебуває на зв'язку зі студією. Андрію, вітаю. Вітаю. От на своїй сторінці у Фейсбуці ти пишеш, що дуже часто користуєшся послугами «Укрзалізниці». Якраз як із пасажиром будемо говорити. Які зауваження у тебе, як у пасажира, ти маєш до поїздів? Що саме не влаштовує? Ну, я вже 10 років як пасажир «Укрзалізниці», причому активний пасажир. Я їжджу практично кожного тижня. І, по-перше, якщо я їжджу кожного тижня, то це, мабуть, ну, не мабуть, по роботі. І я б хотів би, щоб в мене був, як, наприклад, в автобусному перевезенні в Україні, наприклад, в автолюксі, зв'язок Wi-Fi. Його колись анонсували в Інтерсіті, якщо не помиляюсь, Інтерсіті Плюс. І були ще такі вивіски, що, мовляв, Wi-Fi є в вагонах і тому інше, але його насправді не було, як заявляли стюарди, що це був тестовий режим. Він був десь років зо два. Потім взагалі зняли ці наліпки. І зараз, я так розумію, що потяги зовсім без Wi-Fi. І коли ти їдеш на роботу і тобі потрібно поробити чи зробити у потязі, то ти просто залишаєшся, насильний відпочинок практично. Тому що у нас по країні немає не те, що там 3G
хоча б одна G, там немає покриття зовсім. І ти їдеш в потязі просто, ну, мабуть, тільки почитати книжку можеш. Wi-Fi немає. Безпека – це друга проблема. Ми знаємо ці скандали, які були там зі спробою насилля, тому інше. Крадіжок. Мене самого вкрали телефон колись. Я їхав у СВ, здавалося, думав, що безпечно. Ні, це небезпечно. Плюс до того ж сама залізниця, вона зношена до неможливості. Слава Богу, що вже поміняні більш-менш, вибачте, туалети в вагонах. Вже не треба чекати санітарної зони, там автономні туалети. Це великий плюс, але це вже у нас 21 століття, а зміни цих туалетів повинні були бути ще наприкінці 20-го. І це перефарбування, як... От, Андрію, якраз от до перефарбування. От яким чином зміна кольору вагонів, з твоєї точки зору, вплине все ж таки на якість перевезень? Навіщо це робити? Слухайте, ну мені здається, що просто цим перефарбований лист мені задалася казка. Мені здається, що це перефарбування просто... Ну, вони хочуть таким чином, щоб бруду не було видно, я так розумію, на вагонах. Ну, я не знаю, це, ну, гроші нема куди дівати. Краще зробили б, я не знаю, Wi-Fi цей. Мені було б легше. Ну, а хіба USB-розеток недостатньо? От вам теж якась... Ні, до речі, недостатньо, тому що є старі вагони, є нові вагони, є модернові вагони. Там зараз стільки вагонів, там 5 чи 6 видів. І не факт, що ти потрапиш в люксі на вагон з розеткою чи в купе. Можливо, в мене були випадки, коли ти потрапляєш до люксу, і там висить такий ламповий телевізор ще. І ти не розумієш, як він працює. Він не працює, до речі. CD-диски якісь там і тому інше. Ну, як з 90-х наприкінці приїхав вагон. Це дуже, ну, старий склад і тому інше. Це треба, ну... А, плюс ж до того, до чого ж був пост у Фейсбуці. Якщо ми, у нас там велике будівництво і тому інше, автомобільних доріг, то залізничні колії і рейки повинні теж бути замінені. Тому що так, вибачте, тіліпає в українських потягах, що, ну, ти б'єшся головою вночі постійно, практично години 2-3. І на це ніяк не можна вплинути. Така у нас зношеність. Ну, от, я так розумію, от варто все ж таки замінити сам склад, окрім Wi-Fi. Що ще треба зробити, отак, якщо покроково? Можливо, три основні пункти, Андрію, от, порада пасажира. Слухайте, мабуть, не три основні пункти, тому що ми можемо так в деталі залізти і не вилізти. Я думаю, що потрібно змінити монополію Укрзалізниці в Україні. Тому що, якщо ми бачимо літаки, там літають різні компанії, якщо ми візьмемо автобусні перевезення, теж там різні компанія. Чому Укрзалізниця єдиний монополіст? Мені здається, що тут повинні бути і закордонні компанії, які нададуть сервіс. Тоді вже буде конкуренція нарешті. Тоді вже послуги будуть кращими. Мені здається, так. Дякую дуже. До речі, дуже слушне зауваження. Це був журналіст і ведучий Андрій Богданович і постійний пасажир Укрзалізниці. З ним якраз говорили про можливе перефарбування вагонів. Ну і далі до інших тем. Медійна команда Білого Дому за новообраного президента буде цілковито жіночою. Джо Байден заявив про намір призначити на ключові посади винятково жінок. Так, наприклад, прес-службу очолить Дженніфер Псакі, яка працювала ще з Обамою. Директоркою з комунікації буде Кейт Бедінгфілд. Раніше вона заступниця керівниці передвиборної кампанії Байдена. Карін Жан-П'єр стане головною заступницею прес-секретарки, а доти вона керувала штабом віце-президентки Камали Гарріс. Інші кандидатки на медійні посади теж працювали у штабі Байдена. Ну і для нас дуже цікавою є постать саме Дженніфер Псакі. Вона є активним критиком політики російського президента щодо України. Джен в американській політиці майже 20 років. Довгий час працювала прес-секретарем Барака Обами. У 2013-му Псакі була офіційним представником Держдепу США і тоді багато коментувала події в Україні. Вона неодноразово заявляла, що Росія використовує газ як політичну зброю, перекидає війська в Україну, зриває перемир'я у лютому 2015-го. Саме Дженніфер Псакі 5 років тому була автором глобальної інформаційної кампанії в підтримку України «United for Ukraine». Російські ЗМІ різко критикували Джен за її позицію і приписували їй купу фейків. Наприклад, про начебто її висловлювання про перемогу хокейної команди Росії
над збірною Сполучених Штатів. І заяви про перекидання американських кораблів до берегів Білорусі у разі вторгнення Білорусі на територію України. Псакі натомість називала себе жертвою російської пропаганди. Вселенський патріарх Варфоломій приїде до України із офіційним візитом наступного року на День Незалежності. Це буде вже другий візит патріарха в Україну і перший після отримання Томосу про автокефалію Православної Церкви України. Про намір відвідати Київ на запрошення президента Володимира Зеленського святіший Варфоломій повідомив під час літургії у Патріаршому соборі на Фанарі, на якій були присутні прем'єр Денис Шмигаль та українські урядовці. Про це пише Orthodox Times. Вперше Вселенський патріарх Варфоломій приїжджав до Києва у 2008 році на святкування 1020-ї річниці хрещення України Руси. На вулиці мороз, а значить, настав час утеплитися. Напевно, так і подумав митрополит Луцький Михаїл у миру Тимофій Зінкевич. І дістав із шафи свою шикарну норкову шубку. Про це повідомляє телеграм-канал «Україна в шоці». Така тяга до хутра здивувала не тільки атеїстів і вірян, але навіть і служителів церкви, йдеться у повідомленні. Ну, а чи знадобиться ця все ж таки норкова шубка? Далі давайте ми послухаємо нашу Олександру Халу, професійну синоптикиню. Вона розкаже прогноз погоди на наступні 7 днів. Знову вітаю вас, повертаюся з черговою порцією синоптичних новин. Як я вже зазначала, цей тиждень у столиці обіцяє бути значно прохолоднішим, якщо порівнювати з минулим. І температурний фон вже починає знижуватися. Але, знову ж таки, враховуючи те, що на календарі у нас вже завтра початок зими, то, відповідно, така погода, прохолодна погода є типовою для цього періоду року. Наразі у місті прохолодний вечір, близько нуля на термометрах столиці, але погода без опадів загалом. Видимість у столиці також є нормальною, туману ми не спостерігаємо. Хоча враховуйте ці невисокі температури і одягайтеся відповідно, адже на вулиці справді прохолодно. Щодо опадів, то їх у найближчі години ми не очікуємо, але завтра ввечері вже може у столиці трошки сніжити. І зараз поглянемо на температурний тренд. Бачимо, що температури цього тижня справді є зовсім таки невисокими. Завтра 0 градусів, середа плюс 1, і до кінця цього тижня температури в межах 1-4 градусів із позначкою плюс. Ну і як я вже зазначила, завтра у вечірні години можливий мокрий сніг і також у середу трохи сніжитиме. Так як температурний фон вже стрімко знижується, відповідно, опади вже будуть мати вигляд снігу. Ну і зараз декілька слів про поточну синоптичну ситуацію. Через центр України зараз проходить атмосферний фронт, і саме вздовж цього фронту очікується найближчої ночі ускладнення погодних умов, а саме на Одещині, Кіровоградщині, Черкащині і Сумщині. Там можливий сильний мокрий сніг, налипання мокрого снігу, сильні опади і, відповідно, ожеледь та ожеледиця. Тож жителям даних регіонів варто враховувати цей прогноз і брати це до уваги, адже справді погодні умови будуть ускладненими. Ну і зараз поглянемо на температури по Київщині. Завтра бачимо, що температури будуть в межах від одного тепла до одного морозу. На заході області трішки у нас нижчими є показники, денні максимуми близько одного морозу. Ну і зараз поглянемо на синоптичну перспективу, чого варто очікувати найближчого тижня. Отже, завтра у столиці близько нуля, вдень хмарна погода без опадів, але у вечірні години вже може випадати невеликий мокрий сніг. В середу плюс один всередині дня, також буде хмарно і трохи сніжитиме. В середу навіть протягом дня може випадати невеликий сніг. Надалі до кінця цього тижня температурний фон в межах 3-4 градусів із позначкою плюс, без якихось істотних опадів. У п'ятницю та суботу навіть хмарна з проясненнями погода, тобто буде шанс побачити сонечко хоча б ненадовго. Ну і загалом також враховуйте, що у нічні години вже температурний фон є значно нижчим, вже з'являються такі невеликі морози, 2-3 градуси із позначкою мінус. Наразі це вся синоптична інформація. Бажаю вам чудового настрою за будь-якої погоди. Гарного вам вечора та на все добре.
Друзі, є нагода привітати. Сьогодні у всьому світі відзначають День домашніх тварин. Погодьтеся, пухнасті і хвостаті варті того, аби про них говорити і їх показувати. І сьогодні, саме зараз, про улюбленців, які щодня радують і смішать наших колег. Їх ми бачимо щодня в офісі, але не знаємо, хто чекає на них вдома. Ой, дівчата, тримайтеся міцніше, тому що такі мімімішні картинки ви зберігаєте в Пінтерест, а тут наяву. Мужній, серйозний Максим Прокопенко бавиться на руках з котиком Сержем. Французьке Серж чи скорочено? Французьке Серж чи скорочено сержант? Ми перепитаємо, але подивіться, комусь довелося попрощатись зимовою шубкою, може заради котячого тату? Не була готова залишитись цього року без плюшок Плюшка. Вона вже зібрала ведучій Олесі Кобзар валізу і не збирається до наступного року вилазити, допоки її не пригріє єгипетське сонце. Але якщо вдома є свіжий корм, то ще можна сісти за стіл переговорів. Завжди готова до прийому їжі собака-бандеряка Річі. Тільки це не та такса, яку можна нагодувати з загального столу битками і голубцями. У неї свої делікатеси особливого приготування. Проте потім вона все в криптовалюті відпрацює, чесно. Якщо ваше обличчя не схоже на Кузьміча, коли йому чухають животик, то не називайте себе щасливою людиною. Що б у вас могло викликати таку посмішку? Рудий кіт живе як в рекламі Баунті. Мишей зловить, сусідських котів вишукує, отже багато роботи. Що ти там, пушка-плюшка, досі хочеш за кордон? А це другий підлеглий продюсерки Наталі Дубовик. Хто не має собаки, таку на дворі обходить 10-ю дорогою. Але подивіться на ці добрі підморгування. Шоколадна Шері просто грається. Ми так само себе поводимо, коли намагаємося зупинити вихідні. Шері. Собяка вовченяка Кліпса цілком виправдовує своє ім'я. Коли вона ось так носиться в листі, її порода шизу. А коли лащиться, то наче і шицу. Не нудно Олексі Кіпкалу вдома після роботи. Ніколи не знаєш, принесуть тобі капці чи згризуть по дорозі. Розумник Майкл може і з обідом допомогти, і бесіду підтримати під час партії в шахи. Поставить шах і мат Євгеній Золотоверхій, чи ні? Твій хід. Твій хід. Як у кожній грі, перемагає дружба. Катерина Бонько і вся команда телеканалу «Київ». На цьому все. Київ.Медіа – наш інформаційний ресурс. Я, Наталка Літурінська, дякую вам за увагу. Завтра о 13:00 вмикайте телеканал «Київ».